доброволець і волонтер Володимир Громко і гостем програми «Чернівці сьогодні». Я вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас. Ви нещодавно приїхали з передової, вам, напевно, є що розповісти. Ви до цього часу, близько 2,5 років, були волонтером, потім, напевно, просто не змогли так стояти осторонь і поїхали на передову. В цій системі координат я просто бачу, що є необхідність. Угу. Ну і я вважаю, що це поклик совісті. Угу. Кожна людина відчуває це бажання, намагання, і кожен, хто розуміє, що від нього залежить майбутнє, певно, що повинен так же робити, думати і участвувати в цьому. Як сприйняли такий ваш вибір ваші рідні? Ну, рідні не були в курсі, я це робив якби один, самий. Угу. Не хотіли, щоб вони хвилювалися, так? Так, я майже півроку до цього готувався. Збирався, займався фізично, да, бігав. А серйозно до цього поставився? Ну, бігав кожен день по 10 кілометрів, щоб підготуватися. Так як в мене вже я не молодий, мені вже 52 рік. Ну, вам не скажеш, ви гарно виглядаєте. Дякую. Спортом займалися раніше, ну, так? Ні, раніше ні. Ну, безпосередньо перед поїздкою я намагався. Так, пройшов вишколи різні, злагодження. Було об'явлено в правому секторі місцевому мобілізацію, що була потребність, бачив і долучився до цієї справи. Угу. Я розумію, що ви, напевно, не скажете нам, де саме були, але розкажіть за умови, так? Ну, в яких умовах перебувають наші воїни? В Авдіївській промзоні ми там мали свою зону відповідальності. Ну, наші добровольці, ну, все залежить від наших волонтерів. І наше перебування залежить. Ну, я думаю, що непогано, тому що люди ще досить дбають. Досить багато було із нашої області приїжджало, і від Чернівців, і з районів було. Тобто, якби нас не залишали без забезпечення. Тому що все те, що ми мали тільки від людей. Лише від людей. Ви знали, що так буде? Ну, звісно. Ну, я з цього починав. Ну, наймотивовані – це добровольці, тому що вони… Самі вирішили? Так, вони самі вирішили, вони оприділилися, вони поїхали туди не за якісь матеріальні винагороди. Uh-huh. Це якби їхній вибір був, і досить багато людей, вони коли приходили, вони так і казали, що ми прийшли, і якщо прийдеться тут залишитись, ми залишимося. А взагалі дуже багато є таких, які казали, що вони не вписуються навіть в мирне життя і будуть на війні до кінця. Правда? Так. А чому вони так сказали? Не можу сказати. Напевно, не могли. От, певно, є якась війна затягує. Є люди війни. От останній, що в нас загинув, це побратим Єгір. Запоріжжя, він був один із таких. Ми з ним досить довго були на одній позиції. І він, угу, так він як відзивався і казався. І він зараз був загинув, він у районі аеропорту Донецького. Був на завданні і загинув, підірвавшись на ворожі розтяжки, на міні. Поки ви були там, відчували підтримку друзів, вони телефонували, питали, чи потрібна якась допомога? Ну, ви знаєте, телефонували, але як то, на кого я розраховував, ті залишились, певно, що знайомими, а ті, на яких я і не розраховував, то досить активно допомагали. Тому що без підтримки там досить важко. Це чисто психіка, ну, починаєш думати, що ти вже покинутий, забутий, нікому не потрібний. Ну, я вважаю, що це дуже важливо. Якщо у вас є якісь знайомі, там хтось, то ви обов'язково телефонуєте, це не так забагато забирає у вас часу. Може, там навіть не потрібно ніяких матеріальних допомог, але от слово, добре слово, сказати, що є вдома, це дуже важливо. Угу. Що хлопці кажуть на рахунок війни, яка затяглася? Ну, у нас, як правило, там дуже мало ми про це спілкувалися. Війна і все. Правда? Так, ми знали, що ми повинні там бути. І ніхто нікого не звинувачував? Ну, ми там немає. Там обмежений доступ до всього. Угу. До телебачення, до преси. Угу. Практично ми про це не говорили. Ну, воно не мало змісту. А що ви думаєте? Я нічого не думаю. Я думаю, що поки ми не наберемо могутності, ми не підсилимо свою армію до певних можливостей, тому що ворог у нас не такий слабий, щоб ми могли собі. Ну, ви розумієте, я бачу, яка була наша армія в 14-му році. Я з березня місяця брав участь у цих всіх, вивозив їх, і там допомагали, ремонтували, возили їжу. І бачу тепер армія наша
воно зміцняється. Що би хто не казав, як би то не було, воно все рівно ми йдемо до покращення. Також я думаю, що і росіяни, скоріше всього, що вони не є такі вже активні, як вони були тими роками. Так, тобто, так. Ага, є якісь от позитивні так. Тенденції. Так, ми вже не такі, ми вже досить є могутня сила, і я надіюсь, що з часом ми, коли ми додаємо, ну я не генеральний штаб, розумієте, угу. Я не маю інформації, щоб я міг там за всіх. Але є якісь у вас певні думки, так, щось ви бачили, щось чули, є якісь своє враження, своє бачення? Моя особиста суб'єктивна думка, що ми зміцняємося. Угу. І я більше, чим впевнений, що Москву ми візьмемо. Угу. Так. А вдасться чи нам повернути наші території? Ну, обов'язково. Ну, не розумію по-другому, для чого тоді взагалі це все, якщо ми не... Коли ви повернулися сюди, до України, до Чернівців, вас здивувало мирне життя чи ні? От як вливалося? Ні, мені сподобалось, тому що я бачу зміни. Може, я ще не розумію, які тут, що тут відбувається, але бачу, що досить багато побудовано, тому що рік часу я не був. Бачу, що є новобудови, бачу, що дороги так більш-менш. Ну, мені сподобалось, позитивно, я позитивно сприймаю. Не розумію, не знаю чому, може тому, що це перші враження. Це добре. Спілкувалися, можливо, з хлопцями, які також раніше були на передовій? Так. Ну, якби вони перші зустріли. Плануєте, можливо, разом якоюсь діяльністю займатися? Ну, я впевнена, що волонтерство ви не будете покидати, так? Ну, це обов'язково. Ну, неможливо вийти з цього. Я думаю, що це є поклик, і це, певно, що це збережеться до кінця війни. І взагалі-то ми намагаємося, зараз були глибокі в ліцеї, щоб піднести от патріотичність нашої молоді. Будемо пробувати вишколювати їх у військові справи, в медичні, щоб вони могли, щоб вони більш розуміли ситуацію. Тому що не всі зможуть воювати, але коли людина буде розуміти, що війна – це є якби частина нашого життя, сьогодення, і від того, наскільки вона буде обізнана, буде залежати в майбутньому, чи буде хто з нами намагатися конфліктувати, чи ні. Тобто я переконаний, що чим краще ми будемо підготовлені до війни, тим менше у нас її буде. Угу. Як молодь прийняла? Дуже позитивно. Позитивно? Так. Ви відчували, що дивиться на вас очима, як на героя? Ну, не вважаю себе героєм. Війна не завершена. Ну, молодь повинна розуміти, що є люди, котрі не бояться там за своє життя, а йдуть воювати. Ну, просто є речі, які дорожчі, ніж життя. І ми повинні це відповідати. Ну, ми завинили перед ними, тому що, як би там не було, ми мали 26 років, мали свою державність, і ми могли її зміцнювати. Якщо б ми хотіли, знаєте, що не хочеш годувати чужу армію, потрібно годувати свою. І від цього, якщо б ми придавали цьому більше значення, я думаю, що в нас би не було такої ситуації. Ви кажете, що варто зараз молоді саме піднімати патріотизм, а відчуваєте вже якісь хвилі нові патріотизму? Ну, я вам скажу, у нас у підрозділі було від 18 років. І до найстаршого я бачу 76 років. Тобто молоді надто багато. І вони йдуть, і при тому дуже багато молоді є із Донбаса, і Харківська, і Дніпропетровська область. Тобто вже на сьогоднішній день вони розуміють, що захистити свою вітчизну – це є їхня справа. Їхній обов'язок? Їхній обов'язок. Володимире, було страшно? Чи такого поняття, як страх, ви не відчували? Ну, сказати, що не відчував – це неправильно. Тобто, були різні періоди, але страшно – це частина. Угу. Ну, розумієте, людина, якщо втрачає страх, вона втрачає життя. Так що тут, не знаю, не бачив, щоб люди були безстрашні, це хіба що в кіно. Угу. Це, як кажуть, так, вистів, що навіть якщо ти йдеш плавати, і ти себе вже не можна відчувати себе так суперплавцем, що ти втратиш відчуття страху, то може статися небезпечні ситуації. Так. Як проходив ваш день? Розкажіть, щоб ми собі могли уявити. В котрій годині прокидалися? Що далі робили? Ну, у нас було подобове чергування, то ми заступали на добу. Тобто доба починалася як у кого, там в різні періоди. Мені не було однозначно, тому що час постійно змінювався, щоб не могли нас, ви розумієте, постійно розвідка працює, що наша, що їхня. І найважче було переходити з місця, де ми мешкали, до місця, де до позиції, щоб не попадати під обстріл. Час змінювався. Від першої години дня до першої години ночі ми помінялися. І доба на позиції.
Потім приходили, готували їсти, спали, 12 годин спали, як правило, потім знову готувалися. Це. Ну, звичайно, треба, щоб сили були. На позиції були. Це зброя, чистка, підготовлювали, заряджали, укріплялися, копали обов'язково. Угу. Частина війна – це дуже надто важка праця, це дуже багато, щоб вижити, потрібно було працювати, закопуватися. Ми 90% свого часу ми витрачали на укріплення, на зміцнення, на рух вперед. Угу. Звичайно, був хтось головний, хто командував, так? Так, у нас командир Да Вінчі. Угу. Наш земляк, він з Івано-Франківської області, 95-го року, воює з перших днів. Пройшов від рядового бійця до командира роти. Він з 95-го року? Так. Такий молодий? Так. Да. Спеціальність у нього художник. О, нічого собі! Да Вінчі, да, можете собі це уявити. Він так, як мій син, і ви знаєте, він настільки такий, ну, і авторитетний, і потужний, і один із кращих добровольчих підрозділів. Він є Герой України, народний Герой України. Йому гарно присвоїв. Організував роботу? Досить. Ну, якщо я там протримався майже рік, то я ж міг. Угу. Чого найбільше не вистачало? Були такі моменти, що ви розуміли, чогось бракує? Ну, мені важко сказати, тому що сказати, що там є все, це ж не санаторій. Всі розуміють, чого туди прийшли. Ну, там, розумієте, найважче або найцінніше – це є життя. І там йде, там, напевно, що година йде за рік, якщо не більше. Mm-hmm. І завжди ти розумієш, якщо ти дожив до вечора, слава Богу, тому що життям і смертю керує Бог. Всі це розуміють, тому що в таких умовах всі звертаються до Бога. Там ніхто не каже, там нема ніяких таких, як тут. Там всі розуміють. Саме важче – це артобстріл. Ти не можеш знати, не можеш сказати, що в тебе не попадуть і так далі, тому що артилерія – це досить така страшна зброя. Танки, коли виїжджали російські, це також неможливо. Приходилося звертатися до Бога. Молилось. От мені цікаво, Володимиру, у вас є агресія до росіян, до тих людей, котрі нападають на Україну? Ну, ви знаєте, я не розумію слово агресія взагалі, як так. Це є, ну, не знаю. Ну, у мене, певно, що нема. Ну, розумієте, агресія – це коли ви маєте особисто щось, ж… Ну, як ви уявляєте собі образно ворога? То ви повинні так, напевно, уявити, проти кого воюєте? Ну, ворог, він є досить, я би сказав, що лютий ворог, тому що вони перейшли і вони були досить близько перед нами. Ми їх слухали по рації, ми навіть знали, хто там є, тому що вік інтернету, вони знімали ролики, вони викидали в інтернет, і по можливості, коли у нас була можливість, то ми відслідковували. Молоді хлопці, бачив їх в оптику. Різні, так само, як і у нас. Ну, якщо у нас були вмотивовані, то вони керувалися, я не можу сказати, чим вони керувалися, тому що багато дуже там таких недобрих речей. Непорядних, якби, ну, честь, таке слово, як честь, не присутнє у загарбника, може прийдеться назад повернутися, якщо буде загострення. Ви готові до цього? Ну, звісно. Ну, я не можу бути не готовий, тому що, якби, я вже взявся за плуг і зараз дивитися назад, я вважаю, що це не потрібно. Війну потрібно закінчувати, і, як ви знаєте, історично кожна війна закінчується в столиці агресора. Інакше вона буде безкінечна. Ви твердо вірите в перемогу? Ну, я такий, я ідеаліст, я романтик, я знаю, що без мене нічого не коїться навкруги, тому я і взявся за цю справу. Я хочу, щоб ви, можливо, зараз звернулися до всіх благодійників, людей, котрі є небайдужими, щоб, певне, не забували, що в нашій країні триває війна і допомога також потрібна. Ну, я би хотів, щоб всі пам'ятали, що війна, вона не є на Сході, війна є в Україні і всі безпосередньо приймають в ній участь. Просто одні більш активно, другі менш активно, але при можливості, якщо ви можете щось зробити, щоб полегшити життя наших воїнів, то зробіть, будь ласка, тому що ви не пожалкуєте, прийде час і буде вам і приємно це згадати, і ви зможете це розказати своїм дітям, і внукам, і правнукам, як хто, що, тому що кожна деталь, вона є важлива на війні, як добре слово, так і просто голка з ниткою, яку ви передасте, це
буде враховано. Ну просто приносить нашим воїнам приємні такі моменти, відчуття, що про них не забувають, що вони мають зв'язок з домом, що вони воюють не тільки за себе, а воюють за всіх. Володимире, хочу подякувати вам за розмову, потиснути руку за вашу мужність. Дякую. Успіхів. Ми з вами. Хочу нагадати, що доброволець і волонтер Володимир Громко був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі.